Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У всіх 5 округах на Тернопільщині 100% члени Центральної виборчої комісії опрацювали електронні протоколи, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Це 163-й округ із центром в Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й із центром у Зборові, 166-й в Теребовлі і 167-й із центром у Чорткові. За результатами голосування, результати голосування серед кандидатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, переміг кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. За нього проголосували понад 29% виборців. Всього на цьому окрузі проголосували 80 204 особи. Андрій Богданець народився на Рівненщині, йому 36 років, має вищу освіту. Заступник генерального директора Тернопільської птахофабрики, безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий від партії «Слуга народу». На другому місці у цьому окрузі Максим Черкашин від «Голосу» і на третьому Степан Барна від «Європейської солідарності». У 164-му окрузі із центром у Збаражі теж опрацювали 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадського об'єднання «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років. Безпартійний, проживає в Тернополі, на вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 072 особи. На другому місці, згідно з результатами голосування, свободівець Михайло Головко, на третьому – представник «Батьківщини» Вадим Боярський. У 165-му окрузі з центром в Зборові обрали засновника товариства «Корпорація Агропродсервіс», члена Аграрної партії України Івана Чайківського. Йому 47 років, проживає в селі Великий Ходачків Козівського району, самовисуванець. За нього проголосували майже 35% виборців. Всього в окрузі проголосували 98 133 особи. На другому місці – Тарас Юрик від «Європейської солідарності» і на третьому – Володимир Кисілевич від «Слуги народу». У 166-му із центром в Теребовлі переміг самовисуванець Микола Люшняк. За нього свої голоси віддали майже 31% виборців. Йому 45 років, має вищу освіту, безпартійний, проживає у селі Петриків Тернопільського району. На другому місці у цьому окрузі Ігор Сопель від «Слуги народу» і на третьому самовисуванка Алла Стечишин. Всього проголосували 90 872 особи. І у 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства навчально-консалтингова компанія «Профіцентр», безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий партією «Слуга народу». Йому 43 роки, за нього проголосували понад 22% виборців. Усього в окрузі проголосували 76 634 особи. На другому і третьому місцях Володимир Шматько від політичної партії «Сила людей» та Алла Квач від «Голосу» відповідно. У всіх округах Тернопільщини лідерує партія «Слуга народу», повідомили голови цих окружних комісій Юрій Гумен, Євген Шеремет, Іван Синишин, Михайло Пласконь і Віктор Гурин. На 17-ту годину в Україні опрацьовано понад 97% електронних протоколів, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Попередні результати такі: більше 5% голосів набрали партія «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Європейська солідарність» і партія «Голос». На півгодини був перекритий рух транспорту через горбатий міст в Тернополі. Там близько 15-ї години трапилася аварія. Вантажівка в'їхала у бордюр, від удару пошкодився паливний бак і пальне вилилося на дорогу, повідомив патрульний поліцейський Владислав Чабан. Десь паливо з дороги змивали працівники обласної пожежно-рятувальної служби, повідомив речник цієї служби Сергій Данілін. За його словами, витік був незначний, скільки палива потекло на дорогу, рятувальники не знають. Це горбатий міст на вулиці Замонастирська. О 15:30 рух транспорту відновили. Це місце, де вантажівка в'їхала у бордюр. На асфальті досі залишились сліди від пального, у повітрі чути запах пального. Вантажівка стоїть за кілька метрів від місця аварії. Паливний бак пошкоджений. Пального в ньому не залишилось, каже водій вантажного автомобіля Анатолій, який відмовився називати своє прізвище. Чоловік розповідає, чому в'їхав у бордюр. Зустрічна машина летіла і або в машину треба було, або в бордюр. Вибрав бордюра. Патрульні поліцейські складають адміністративний протокол на водія вантажівки. Капрал поліції Владислав Чабан розповідає, як ліквідовували витік пального. По місцю пригоди було викликано пожежну бригаду, яка
здійснила змив палива з проїжджої частини. Відповідно, направлена служба, яка покращить стан покриття, так як воно є слизьке після витіку палива. Складаються на водія відповідні матеріали за недотримання правил дорожнього руху, відповідного інтервалу, за забруднення проїжджої частини. Відповідно, водій буде притягнутий до адміністративної відповідальності по даному факту. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Гуманітарну допомогу з Данії привезли 4 школам Тернопільщини. Це шкільні парти, крісла, комп'ютери, мультимедійні дошки і інші меблі для класів вартістю майже 20 тисяч євро. Приладдя передають волонтери проекту «Тернопільщина». Цей проект реалізовує благодійний фонд «Збережи Україну Данія», повідомила менеджер проекту Тетяна Підгурська. За її словами, першою приладдя отримала Тернопільська школа номер 14. Туди передали 12 парт, 6 комп'ютерів і 5 дощок. Представниця благодійного фонду «Збережи Україну Данія» Тетяна Підгурська розповіла, яку допомогу навчальним закладам зібрала українська діаспора в Данії для 4 шкіл Тернополя та області. Приблизний кошторис ми робили, враховуючи те, що це є велика кількість парт, крісел, мультимедійні дошки, велика кількість комп'ютерів, тобто монітори плюс комп'ютерні блоки. Це є інші дошки, крейдові дошки. Приблизна вартість – це є десь до 20 тисяч євро. Школи постарались своїми силами, силами місцевих бізнесменів проплатити доставку з Данії в Україну. Тобто цим вже, за це вже відповідали школи, вони зібрали ці кошти. Кошти на перевезення товару з Данії – це приблизний кошт був 1600 євро. Директор 14-ї школи Тернополя Оксана Добровольська розповіла, як використовуватимуть отриману допомогу. Комп'ютери, які нам подарували, облаштувати і осучаснити наш комп'ютерний клас саме для дітей початкової школи. Парти і столи, які теж нам подарували, ми зможемо використати для облаштування осередків, саме для інтелектуальних ігор дітей початкової і середньої школи. Керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар розповів, які школи отримують допомогу та яким чином вдалося зібрати шкільне приладдя. Це є Носів, Завалів Підгаєвського району і Дунів Заліщицького району і загальноосвітня школа номер 14 міста Тернополя. Доставка здійснювалася, тобто, десь 3 тижні тому назад. Воно все займалося час розмитнення. В Данії вони переобладнання відбувалося в данських школах. Відповідно, вони це обладнання могли віддати на іншу будь-яку країну, яку вони підтримують. Але завдяки нашій українській діаспорі, а саме Бевер Україн, тобто яка Бевер Україн, допомога Україні, вони зробили це для України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Благодійний фонд «Збережи Україну Данія» діє 5 років. До нього входить близько 300 членів української діаспори в Данії, повідомила Тетяна Підгурська. І на завершення про спорт. Команда «Тернопіль-Педуніверситет» зіграла в нічию свій 2-й матч на чемпіонаті Європи з футболу серед студентських команд у столиці Іспанії – Мадриді. Зараз триває груповий етап змагань. Сьогодні наші футболісти грали з командою Інституту технології «Карлсруе» з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1, повідомив головний тренер тернополян Василь Івгеш. Ось фрагменти матчу. Рахунок гравці відкрили у 2-му таймі. Гол у ворота німецької команди. На 59-й хвилині забив Юрій Заставецький. Він реалізував пенальті. Гол тернополянам забив капітан німецької команди Ролф. Тайми матчу тривали по 35 хвилин. Свій перший матч на чемпіонаті Європи тернополяни зіграли зі студентами з Нідерландів і перемогли з рахунком 2-0. Наступний поєдинок у груповому етапі чемпіонату тернополяни зіграють завтра зі студентами з Іспанії. Матч заплановано на 13:00 за київським часом. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івгеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.